до 36 мільйонів гривень на різні там допомоги. Як ви це оцінюєте? Ви готові голосувати за такі кошторис? Сьогодні, коли ми говоримо про зниження заробітних плат, я би цього не робив нікому. Це а ви готові будете голосувати за цей бюджет, де збільшується оплата і колишнім народним депутатам? Ні, за підвищення не хочу голосувати. І ось це, тобто ви не будете голосувати? Дякую.